Там видно минуту. Да, идете. Ой, не ходи грицю на вечерниці, бо на вечерницях дівки чарівниці. Солому палять і зілля варять, тебе грицюню здоров'я позбавлять. Там та одна чорнобрива я, та чарівниця справедлива я, і чарівниця і зілля знає, тебе грицюню заздрісно кохає. Найсей грицюню удвох не кохає. Оцо ж тобі грицю за те заплати, із чотирьох дощок темна хата. О, може ви родити. Перше, все. Прочитала і хватить. Очень. Хоча не видно. Так. Да.